Рыство! Слава Україні! Рыство! Товариство, сьогоднішній мітинг, на який прийшли представники декількох політичних партій, навіть ті підстилки партій регіонів, які стоять серпами і молотами, засвідчує, що ніякої довіри у цієї влади немає і не може бути. Сьогоднішній мітинг, на якому представники опозиційних партій вимагають звіта за перший рік діяльності міського голови і міської ради, чітко засвідчує, що ніякої підтримки і ніякого просування в майбутнє не було, немає і не може бути. Сьогодні ми засвідчуємо, що місяць тому було проведено збори з ініціювання міського референдуму про відставку міського голови і міської ради. До цього часу канцелярія міської ради розглядає ці документи, хоча на той період у неї відведено 10 днів. Кожна дія цієї влади, кожне зауваження є по суті таким, що збиткується над мешканцями міста Харкова, який ненавидить їх, який намагається знищити кожного окремого вільного громадянина. Зараз можна проїхати і побачити той самий будинок з градусником, візитівку міста Харкова. І скажіть, будь ласка, витрачені 780 тисяч гривень. Чи хтось помітив велику відмінність від того, що було тоді? Відповідь є очевидна – ні. Чи хтось із мешканців міста Харкова став щасливіший від наявності лавок, які коштують на станції метро Олексіївка за ті самі майже 100 тисяч доларів? В таких сумах очевидно, що цій міській владі більш звично вести розрахунки. Скажіть, будь ласка, чи потребувала зала засідань Харківської міської ради ремонту на 1 мільйон гривень? Чи створено за ці гроші додаткові робочі місця для мешканців міста Харкова? Чи щось змінилося на краще від того, що на заводи асфальтові направляються гроші з бюджету? Ми знаємо всі, кому належать ті заводи. І від того, що Донецька братва відживає харківських життів з розрахунку витрачання цих бюджетних коштів, нічого ізінько не змінюється. Від того, що сьогодні один окремо взятий Кернес або окремо взятий Добкін, чи то підуть у відставку, чи за станом здоров'я самі втечуть, за прикладом Авакова, за кордон, чи щось зміниться на цій землі? Відповідь очевидна – ні. Позавчора одна людина, яка дуже добре і спокійно ставиться до всього навколо, сказала одну гарну фразу. Мені дуже хочеться останнім часом замовити бульдозер. От замовити бульдозер є насправді тим настроєм, який панує в серцях і розумах більшості людей. Саме бульдозером, а не якими толерантними, демократичними, іншими способами треба боротися з цією владою. Сьогодні ми зробили перший крок. Сьогодні ми започаткували проведення загальноміського референдуму з відставки міського голови і міської ради. Найближчими днями ми одержимо якусь відписку. Відповідно, скільки би не довелось застосувати спроб для того, щоб змісти бульдозером цю антиукраїнську владу, ми не зупинимося. І скажіть, будь ласка, чи зупиняться рядові, свідомі члени партії, рух, батьківщина та інших опозиційних партій? Чи зупинить вас якась солодка обіцянка? Нікого не зупинить. На превеликий жаль, вчора ми бачили, як люди, які захищають свої соціальні права, а це люди, які брали участь в ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, як вони повелися на солодкі обіцянки Добкіна. Не можна з цією владою відверто і чесно про щось домовлятися. Вона постійно з дня в день грала і буде грати крапленими картами. Не можна ніколи йти на поступки. Лише безкомпромісна наша позиція, лише безкомпромісне відстоювання прав звичайного мешканця міста Харкова, кожного окремого українця, як повновласного громадянина, власника цієї держави, зможе змінити цю ситуацію. І на завершення, на широкий український загал, і ще з 2004 року, а через декілька днів ми будемо святкувати 7-му вже річницю Дня Свободи, дуже звичним стало звернення «Зека геть» або «Зека на нари». Сьогодні
сьогодні прийшовши на цей харківський рівень, опустившися загальноукраїнською, прийшовши на рівень нашої територіальної громади, ми повинні всі з вами сказати «Єпу на нари!»